із самого ранку і до пізньої ночі. У суботу, неділю, на Новий рік і Різдво Ірина працює продавцем-консультантом. І так вже 12 років. Соотношение с ростом. Угол наклона для оттока крови в подколенных артериях. Теперь присаживайтесь. Змучений погляд, одна й та ж зачіска, мінімум макіяжу. Ірина вже й не помічає, що виглядає, як сіра мишка. Та чи здогадується, що саме за нею прийшов наш модний стиліст? Дівчатки, здрасте. Добрий день. А що ви таке інтересне продаєте? Ергономічне крісло. Як вам? За вами, точніше. Все буде добре. Ми надіємося. Колеги благають врятувати жіночність Іри. Адже жінка може і мусить виглядати на 10 років молодше. Однообразна, от як сіра мишка. Щось одне, як оділ, так ми і носимо. Волоси, особливо волоси. У неї немає прически, хоча вона звертається, говорить і к парикмахеру, к мастерам. Немножко підкрашені ресниці і непонятна прическа. Може, колеги просто наговорюють? Запитаємо перехожих. Какой-то мужской стиль, какой-то брюки, кофта. Ну, это уже так. Как человек, мне хочется образить жінку. Чтобы я изменил? Да. Прическу, наверное. Штаны бы поменял. Ну, точно треба одягати платье. Распушить волосы, добавить макияжа. Я их бы поменял бы на более симпатичных. Не совсем. Гарно чути, особливо від чоловіків, що негарне волосся, негарний одяг, перевдягти. Неприємно, прикро, звісно. Прикро. Ірина зізнається, у догляді за собою припустилася промаху. Життя її не балувало, за чередою нещасть і загубила свою жіночність. У сім'ї дуже багато болю було. Залишилась без чоловіка, чоловік загинув, коли дитині було ще два ручки. На той час мені було 20 років і дорічна дитина. Дуже тяжко це було. Це дуже тяжко було. Зустріла я ще одну людину. Жила 8 років, але батьком дитині він не став. Розійшлися. Та навіть після розлучення чоловік залишив про себе згадку ще на кілька років. Була я в кредитах. Чоловік просто не працював. Хотілося багато. Іде так по життю. Чорна полоса, іде, тяжко, тяжко, тяжко. Зараз Ірина з донькою винаймають у Києві квартиру. Грошей на себе знову немає. Це моя головна проблема є. Я не можу, в мене немає того, щоб любити себе. Дивитися на себе в зеркало і не було, якби, не брала сама за себе обіда. Дорогі салони краси жінка зазвичай оминає. Та не сьогодні. Здравствуйте. Здравствуйте, Ірина. Татьяна. Дуже приємно. Я взагалі ніколи не була в салоні. Експрес-стрижка за 40 гривень, що дешевше. Підходить вираження «слышала звон, не знаю діло». Тому що у Ірочки, звісно, брови, внучка Брежнева, яким-то таким оттенком 80-х. Отож, виправляємо недолік з бровами. Робимо манікюр. Волосы, конечно же, тоже просто кричат и молят о том, чтобы им придали объем. Зрізаємо всі посічені кінці та додаємо світлішого тону волосю. Не забуваємо про стильний макіяж. А одяг стилісти підібрали максимально яскравий, щоб і натяку не залишилось на сірі та неприємні спогади з минулого. Я ж тебе ще не бачила. Клас. Змінилось просто, ми б її не узнали. Так от мимо проходила б і не узнали. От якщо б вона у нас така була кожен день, так було б взагалі. У неї було б тут клієнтів. Не відбавляє. Дуже понравилось, як зробити прическу хорошо. Я не знаю, в мене просто слов не було, одні емоції.
не перевершено, гарно. Я не очікувала навіть на такі результати.